Вітаю. У прямому ефірі новини на телеканалі ЮА Одеса. Про події у місті та області розповідатиму я, Олеся Ігошина та наші кореспонденти. Біля російського консульства, що знаходиться за адресою Гагарінського плато 14, пройшов пікет проти російської агресії на території України. Учасники вимагали звільнення із в'язниць Росії і повернення на батьківщину усіх українських політв'язнів. Організатори наголошували на припиненні російської агресії, звільненні усіх заручників, усіх окупованих територій і покарання винних у цій агресії. Під час проведення акції учасники розвісили на паркані консульства пакети з-під сміття та передали охоронцям презервативи. Свої дії вони прокоментували так. Все, що пов'язано з Російською Федерацією, все, що пов'язано з кремлівською моделлю влади, це смітник історії. Презервативи передамо працівникам цього закладу так званого, це смітника історії, щоб вони роздали своїм громадянам мокшинським, щоб вони не розмножувалися. Нам простіше, знаєте, тут в тилу витрачати кошти, значить, на контрацептиви, а для того, щоб не витрачати набої. Метою візиту американського військового есмінцю Дональд Кук є підтримка суверенітету України. Про це під час брифінгу в Одесі повідомив спеціальний представник Держдепартаменту США з питань України Курт Вокер. Цей корабель перебуває тут на запрошення уряду України. Його перебування є ознакою поваги до суверенітету України на цій території і підтримки цього суверенітету. Дана підтримка стосується не лише безпеки України та її оборони, а також політичних прагнень її подальшого розвитку. Під час екскурсії на Дональд Кук американці розповіли про озброєння, яке знаходиться на кораблі. Мова йде про 127-міліметрову гармату, яка за хвилину робить два десятки пострілів. Дональд Кук оснащений протикорабельною ракетною системою «Гарпун». На його борту присутні також крилаті ракети «Томагавк», дальність польоту яких сягає 2500 кілометрів. На борту міноносця їх до сотні штук. Особовий склад Дональда Кука нараховує 337 людей, серед них 23 офіцери. Корабель «Дональд Кук» разом з екіпажем базується в військово-морській базі флоту США в іспанському місті Рота і є одним з основних елементів ВМС США в Європі. Есмінець виконує багаторівневі завдання, включаючи повний спектр морських операцій, підтримки з землі, а також операції з підтримки протиракетної оборони. Росія має негайно звільнити полонених українських моряків. Таку заяву зробив спеціальний представник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер під час візиту до Одеси. Він наголосив на необхідності забезпечення мирного проходу кораблів через Керченську протоку. Ми не визнаємо нападу Росії на військові українські кораблі, їх затримання. Це є незаконний акт, і ми закликаємо Росію негайно звільнити українських моряків. Україна не може отримати від Російської Федерації офіційної відповіді щодо стану затриманих біля Керченської протоки моряків. Про це сьогодні заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Він додав, що партнери з Америки та країн Євросоюзу готові надати нашим морякам медичну та іншу допомогу, проте російська сторона відмовляється поширювати про них будь-яку інформацію. Звичайно, нам потрібно повернути судно, але врешті-решт, ну слухайте, ну це залізо. А кожен день для наших хлопців в російських в'язницях, ви всі прекрасно розумієте, що це значить. Ми навіть офіційно від Росії не маємо, от не можемо вибити, а як вони себе почувають. Ми не знаємо, які лікарі їх оглядають, ми не знаємо, як їм допомагають. І наші друзі, багато при чому, готові надати своїх лікарів, абсолютно незалежних лікарів, всі, починаючи від Швейцарії і закінчуючи Червоним Хрестом. Але ми це обов'язково зробимо. Нагадаємо, українські військові катери «Нікополь» і «Бердянськ» та буксир «Яника Пу» російські силовики атакували 25 листопада поблизу Керченської протоки. 24 члени екіпажів опинилися у полоні. Їх звинуватили у незаконному перетині кордону. Самі бранці звинувачення відкидають. Себе називають військовополоненими. Українців утримують у слідчому ізоляторі Лефортово у Москві. Не
200 військових 28-ї окремої механізованої бригади пройшли маршем від Свято-Троїцького гарнізонного храму по проспекту Гагаріна до пам'ятного Амену Небесній Сотні, що біля обласної державної адміністрації. Хода присвячена поверненню бійців із зони антитерористичної операції. О 10:00 відбулася урочиста служба за загиблими військовослужбовцями. Під час неї військові тримали у руках портрети своїх побратимів, які не повернулися з фронту. Біля Свято-Троїцького гарнізонного храму зібралися військові 28-ї окремої механізованої бригади. Вони вишикувалися в колону та помаршурували місто. Військові йшли через проспект Гагаріна до облдержадміністрації у супроводі військового оркестру. Завершили ходу біля пам'ятного каменю Небесної Сотні. Сьогодні ми проводимо урочисту ходу, в якій хочемо згадати своїх загиблих воїнів, покласти квіти загиблим воїнам, які загинули, нашим землякам, які загинули під час участі в антитерористичній операції, в операції об'єднаних сил. Військові поклали квіти до пам'ятного каменю, аби вшанувати загиблих побратимів. Протягом усього заходу вони тримали в руках портрети загиблих військових. Ми їх носимо для того, щоб люди знали і пам'ятали, що вони завжди в наших рядах, вони в рядах захисників. Пам'ять шанування загиблих воїнів завжди ще спокон віків вшановується. Нашими порядками також не будемо ходити далеко воїнами Великої Вітчизняної війни. І також це вже якби також нова сторінка нашої української історії. Операція об'єднаних сил. В цілому праця антитерористична, і це наші українські воїни, і ми маємо пам'ятати. Завершили марш почесним караулом. Лілія Демидова, Сергій Коняхін, ЮА Одеса. Поліцейські відкрили кримінальне провадження щодо чоловіків, яких затримали зі зброєю на під'їзді до Одеси. Усього їх було близько 60. Про це повідомив радник начальника головного управління Нацполіції в Одеській області Руслан Форостяк. Автобусом чоловіки намагалися дістатися з Києва до Одеси. Поліцейським повідомили, що у транспорті знаходиться зброя. Під час огляду транспортних засобів, що дійсно виявили декілька травматичних пістолетів, балонів з сльозогінним газом та ножі, серед яких, до речі, є ножі, що можуть використовуватися як метальна зброя. З їх пояснень, які отримали правоохоронці письмових, стало зрозуміло, що дійсно їм пропонували грошову винагороду за здійснення акції протесту проти неналежної, на їхню думку, якості автошляхів області. О 13-й годині у музеї «Степова Україна», що знаходиться в Одесі на вулиці Ланжероновській, 24А, відбулося відкриття виставки «Лялька-мотанка 21-го сторіччя». Експонування виставки з 26 лютого по 5 квітня 2019 року. «Лялька-мотанка» є одним із символів України. Автором виставки є майстриня Юліана Горячева. Вона дотримується принципу вироблення ляльки-мотанки, створює художні образи, народні обряди, продумуючи для кожної ляльки характер і історію. На відкритті виставки побували наші кореспонденти. Дізнавайтеся більше із наступних випусків новин. І наразі це усі новини. Слідкуйте за нами також у YouTube, Instagram, Facebook та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Нехай щастить!